виконують одну з найважливіших місій – навчають молоде покоління, привчають учням любов до батьківщини та дають неоцінений багаж знань, з яким діти йтимуть стежкою життя. Все це – нелегка праця вчителя. З нагоди професійного свята – Дня працівників освіти – у Нанківській ЗЗСО нагородили вчителів, директорів та дотичних до освіти працівників. Сьогоднішнє свято дуже почесне, поза як освітяни – це галузь та, яка торкається кожного з нас. Без вчителя не обійшовся, без їхнього знань, без їхнього серця, без їхньої душі і енергетики. І я вважаю, що це саме ті професіонали, які нас виводять в життя, які нас навчили читати, писати, навчили нас бути тим, ким ми є сьогодні. Щодня працівники освіти виховують та навчають молоде покоління, яке в подальшому розвиватиме країну. Вчителі роблять неоцінений вклад у майбутнє держави, адже воно стоїть за освіченою нацією. Наша громада готується завдячуючи вам, завдячуючи освітянам, нашим дітям, яких ви навчаєте. І, звичайно, що хотіло би сьогодні, у переддень свят, вас привітати, подякувати за наших дітей, за внуків, за те, що маєте можливість надавати якісні, я підкреслюю, якісні навчальні, якісні освітні послуги. І це для нас важливо. Цьогоріч школи та гімназії показали хороший результат під час здачі НМТ та на олімпіадах і конкурсах різних рівнів. Все це на прикладі демонструє титанічну працю вчителів та педагогів, які вкладають у своїх учнів не лише знання, а й душу. Сьогодні ми нагороджували грамотами Закарпатської військової адміністрації, департаменту освіти, грамотами Хустського міського голови, управління освіти, тих людей, які щодня тримають стрій. Зрозуміло, що ми не можемо нагородити всіх тих, які щодня, наче бджілки, трудяться, які роблять свою щоденну справу. Такі вимоги до вчителя, що він має бути як універсал, як універсальний солдат, який може і вміє все. З нагоди професійного свята освітянам вручили відзнаки від Міністерства освіти, Закарпатської ОВА, Закарпатської обласної ради та Хустської міської ради. Гетьман Лев Йосипович, вчитель географії і захисту заходу загальної середньої освіти перша-третя ступені Хустської міської ради. Вчителі розповідають, що для них найважливіше – це не нагороди, а успіхи їх вихованців. Отримала сьогодні, несподівано, але радісно, думаю, з новиною такою радісною йду в колектив. Перше місце змагання між освітянами, яке відбулося в суботу. Загальнокомандна така перемога, банально, але любов до дітей. Ото головне, бо ти йдеш до дітей і треба приймати, які вони є. І тоді ти справишся з своєю роботою. Я хочу привітати всіх освітян із нашим професійним святом і побажати в першу чергу, щоб перемога у нас була у нашій країні. Я отримала цю відзнаку за сумлінну працю, за те, що я так думаю, що надихаю учнів на навчання, мотивую їх. І хотіла би подякувати своїм батькам, які в мене вірили, своїм вчителям, які мене надихнули на цю працю, стати вчителем, а також всім своїм колегам, які в мене вірять, надихають мене та мотивують. Праця вчителя складна, важка і надзвичайно відповідальна. Вчитель – це не просто робота, це покликання. Тому вітаємо всіх працівників освіти та бажаємо вам терпіння, мудрості і наснаги на цьому нелегкому шляху.